Це результат війни, це змінює практично все. Ми йдемо повністю з Росії і закриваємо наші стосунки на тривалий історичний період, на цілу епоху. Атомна енергетика – одна з самих, напевно, складних і найбільш важко аналізуємих ситуацій, які пов'язані з відносинами з Росією. Справа в чому? Справа в тому, що тут є декілька проблем, які не можуть бути нагально вирішені. Якщо ми можемо, наприклад, поміняти систему забезпечення стабільності електромережі, створивши іншу мережеву систему генерації і передачі електричної енергії, над цим зараз працює український уряд разом з американцями і європейцями, то що стосується атомної енергетики, все набагато складніше. Величезний плюс, що вона в нас є, тому що саме завдяки їй Україна має особливий статус держави з ядерними реакторами, з ядерним паливом, фактично із своєрідною ядерною зброєю, тому що вибух ядерного реактору будь-який є аналогічним для вибуху великої ядерної бомби. Тому весь світ навколо цієї теми щоденно сидить і думає, як не допустити просування російських військ і захоплення атомних станцій. Тому посилення допомоги, робота МАГАТЕ, робота чисельних комісій, тиск на Росію, на Росатом є надзвичайною у всьому світі. Росія боїться, що посилення власне будь-яких тисків на українські атомні станції, як на це робить Запоріжжя, може призвести до того, що МАГАТЕ заблокує їхні можливості будувати атомні станції в багатьох країнах світу. Росія є одним з найбільших, скажімо так, будівничих корпорацій світових. Пане Степане, а можна я от тут зараз от просто закцентую увагу на одному моменті? От із вашої інтонації, з вашого формулювання зараз на початку, я зрозумів, що ви ведете до того, що країна, яка будує атомну станцію, яка будує атомні реактори, має на них значний вплив. Технологічний, політичний, можливо, я не знаю. Зараз для України виходить Росія має цей вплив, ну так само, як Росія і в інших країнах, як в Туреччині вона матиме вплив, якщо зараз вона будує там теж свої атомні реактори і так далі. Ви це маєте на увазі, що існує ось цей зв'язок і в цьому складність атомної технології? Без сумніву, що атомна енергетика після нафти і газу, а зараз вона номер один, тому що, виявляється, без нафти і газу можна якось обійтись і купити їх інших, і це простіше. А от з атомною енергетикою це зробити надзвичайно складно. Три проблеми. Це вивіз ядерного палива і зберігання його в Росії, в Красноярську, у підземних сховищах. Він має певний термін, його треба буде повертати назад. Ця проблема не вирішена і вирішувати буде надзвичайно складно. А ми будуємо сухі ядерні сховища, перш за все, на Чорнобильській атомній станції та й на інших станціях. І, напевно, це технологія майбутнього, але ця тема ще не вирішена. Наскільки, щоб ми могли сказати, ми не зможемо мати відносини з Росією, закриємо цю тему. Друга проблема – це проблема постійного ремонту систем безпеки, відновлення ресурсів ядерних реакторів. І це пов'язано з російським Росатомом, який змушений буде працювати, і ми змушені будемо підтримувати, власне, в даному випадку генерацію, інакше треба зупиняти. Це теж непроста процедура. Третій момент – це ядерне паливо. Ми закупаємо приблизно сьогодні 40% ядерного палива Вестінгхауза, про який ви говорили. Решту купуємо у російських ТВЕЛів, і це теж надовго. Тому ця тема є непростою. Зрозуміло, що через ці комунікації здійснюються певні форми тиску. Ми можемо зачищати скільки завгодно, але все одно, коли за стіл переговорів сідають атомщики, бізнесмени, в тому числі представники урядів, вони так чи інакше можуть посилати меседжі, які стосуються війни, політики, чого завгодно. І ця тема є принципово важливою. Змінити російську ядерну енергетику в Україні потрібно, ну, мені здається, 20-25 років не менше. Тим більше, що мова йде про надзвичайно високу ціну ядерного блоку, який може досягати до мільярда доларів. А крім того, мова йде про те, що ці гроші треба десь взяти. Це можуть бути кредити.
А скажіть, будь ласка, про такі аспекти ще. От якщо зараз йдеться про те, що американці будуть будувати два цих блоки за своєю технологією для свого ядерного палива, і це буде на майданчику Хмельницької атомної електростанції. Впливи так, а з іншого боку відповідальність, обслуговування, захист інвестицій і захист генерації. От ми можемо думати, що американці, які інвестуватимуть в це, будуть більше турбуватися про захист свого активу, який вони створюють в Україні, чи ні? А росіяни будують Туреччині станцію Акаї виключно за свій рахунок. 22 мільярди доларів. Суть в чому? Вони будують, вводять експлуатацію, продають Туреччині електричну енергію. Американці можуть піти по такому шляху, це звичний шлях. А можуть надати кредити на тривалий період часу Україні. Але зверніть увагу на ситуацію скандалу Міністерства оборони, де за американські гроші закуповували продукти харчування втричі дорожче. Мова йде про корупцію, про власне поломки в системі управління не тільки державою, але й на ринку. Відсутність правил, зрозумілих і прозорих. Як будуть діяти тут західні інвестори, це дуже важко. Поки що вони не йдуть в Україну і можуть прийти тільки тоді, коли ми створимо тут внутрішні правила, які будуть адекватні, адаптовані до американських, європейських ринків. Інакше ніхто не буде будувати просто так ядерні блоки, лише для того, щоб власне витіснити звідси Росію. Так, на Хмельницькій атомній станції є вільні площадки. Там визначально планувалося свій час і бралися кредити в Російської Федерації будувати ядерні блоки. І дуже добре, що нарешті, по крайній мірі, ведеться теоретична дискусія, тому що рішення ніяке не прийнято, і воно не буде прийнято в час війни, запевняю вас. Для цього немає жодних причин. Це надто складна індустрія, щоб вмонтовувати її всередину війни. Тому, з моєї точки зору, саме ця політика свідчить про те, що Україна буде виходити із-під контролю, в тому числі і ядерного, цієї парасольки політичної, економічної, індустріальної Росії. І це надзвичайно важливий крок. Але як це зробити? Ми з вами можемо про це говорити, але нам буде потрібно декілька годин, щоб вияснити деталі, які є вкрай важливими. Ну, у нас немає, на жаль, декількох годин, і тому дуже побіжно, але я спробую вас іще про одну технологію, саме енергетично, запитати, про малі ядерні реактори, і про які теж вже починають говорити. Такі малі ядерні реактори можна набагато швидше побудувати, аніж повноцінну атомну електростанцію. Варто нагадати, що у листопаді минулого року український Енергоатом підписав меморандум з американською компанією Нускале про їхнє будівництво. Нині атомні електростанції виробляють майже половину української електроенергії, 56%. Водночас більшість із АЕС близькі до вичерпання свого ресурсу. У майбутньому саме малі реактори прийдуть на заміну сучасним великим енергоблокам. Так говорять спеціалісти, звітуючи про це, але от тут американці про малі блоки говорять, із ними меморандум певний підписаний. Французи вже теж зауважували, що у них є передові новіші технології саме ядерної енергетики, які потенційно можна використати. І саме для такого менш генерації. Це перспективно? Це дуже романтично. Звичайно, перспективно, але це абсолютно локальні системи генерації. Вони не можуть забезпечити життя великого міста, як Київ, наприклад, металургійні комбінати і інші складні, високозатратні, високоенергетичні підприємства. Тому, звичайно, що ми не обійдемося без крупних генерацій. Ці генерації не так багато, це генерації вітру і сонця, тобто фактично чиста зелена енергія. Я би сказав, що атомна енергетика скоріше можна віднести до чистої енергії, оскільки вона не викидає в повітря жодних небезпечних елементів, частин, не забруднює його. Так, аварії, як на Чорнобиль, можуть привести до колосальної екологічної катастрофи, але сучасні системи захисту, ми бачимо, що після Тримайд-Айленд в Америці, після Чорнобиля, ми таких пошкоджень, чи таких аварій, чи навіть загроз таких не бачили. З іншого боку, не тільки
Малі ядерні реактори – це дуже цікаво, звичайно, коли мова йде про якісь кондомініуми, про якісь невеликі індустрії, їх можна використовувати, оскільки це для цього потрібна така кількість високоосвічених, підготовлених інженерів, спеціалістів. Потрібні такі жорсткі правила, яким треба дотримуватися, що, мені здається, в наших умовах поки що говорити завчасно. Але це перспективний шлях і шлях термоядерного синтезу, який зараз теж відпрацьовується. І фактично людство вийшло вже на той рівень, коли десь найближчі декілька років, 5-10 максимум, будуть принципово нові технології ядерного синтезу. Пане Степане. Пане Степане, а можна, от мені хочеться якийсь такий, знаєте, я оптиміст, хочеться певною мірою позитивний висновок почути. Можливо, от тут я вас підведу до позитивного висновку, якщо він є, якщо є, з чого його виводити. Для чого нам потрібна ця кількість енергії? От коли американці говорять про спорудження одних реакторів, про те, що інші, можливо, теж якось варто буде запроваджувати меморандуми підписані. Нашій економіці треба така кількість енергії? Чи це якийсь такий приціл на те, що буде план Маршала в лапках, так скажемо, будуть інвестиції, буде розбудова і буде певний економічний підйом, який потребуватиме ось цієї кількості генерації? Якщо ми будемо відновлювати українську металургію, машинобудування, хімічну промисловість, так, вони основні споживачі. Фактично вони споживали біля 70% всієї електричної енергії, які виробляють, в тому числі атомними станціями. Це буде потрібно. Питання в іншому. Питання в тому, що ми шоста країна у світі по кількості запасів урану. Ми до цього часу не створили технологію, не добилися рішення, не домовилися з партнерами по створенню заводу по фабрикації, скажімо, уранових, хоча б на вищому рівні переробки урану. Я вже не кажу про виробництво ядерного палива. Для цього потрібно а йти по іншому шляху, створювати свої центрифуги, виробляти низькозбагачений хоча б уран для ядерних станцій, отримати довіру з боку не тільки МАГАТЕ, але перш за все американців, які жорстко контролюють. Ми бачимо цю дискусію відносно Ірану. Другий момент, що дуже важливий, Україна володіє такою кількістю рідкоземельних матеріалів і інших. Між іншим, якщо розглядати вторгнення Путіна не тільки з точки зору філософії руського міра, і денацифікації, от якраз попередній спікер говорив про відношення до населення, це її принт, доказ денацифікації, продовження цієї лінії. Так от, покладів на ті території, які сьогодні захоплені Російською Федерацією, приблизно 12 трильйонів доларів. Літію, ми одна з потужних, четверті місця світу, покладів літію, і інші рідкоземельних матеріалів. Для цього будуть потрібні, звичайно, великі запаси електричної енергії. Чи можемо ми використовувати альтернативну електричну енергію? Можемо, але вона не є індустріальною з точки зору місця положення України і, скажімо так, кількості сонячних днів. Ну, так. Ні вітру, ні сонця у нас, можливо, немає в достатній кількості для того, аби забезпечити промисловість і сталу роботу, безперебійну роботу всіх цих підприємств. Зважити, що генерація сонячної електричної енергії має передаватися в мережі, вона не може бути акумульована в сучасних умовах, то так, це є проблема. Атомні станції – це є найкращий вихід, і я вважаю, що це дуже добре. Ще раз, що в нас є атомна генерація, це дозволило Україні бути в центрі власне дискусії світу про можливість удару російських терористичних військ по цих атомних станціях, що викликало не тільки занепокоєння, але серйозний тиск на Російську Федерацію і в тому числі сповільнило її рух в напрямку центральної України. Пане Степане, ви згадали вже про Іран, і я попрошу вас, отак відштовхуючись від ядерної енергетики, від ядерної програми, договору про нерозповсюдження ядерної зброї, роз'яснити нам іще одну дуже складну тему, яка стосується Ірану. Я розумію, що тут безліч подробиць, але я вірю, що вам вдасться комплексно, ємко і досить просто роз'яснити нашим глядачам, що ж відбувається тут, із цією країною. Іран може вийти із договору про нерозповсюдження
використання ядерної зброї через плани Європарламенту включити його до переліку терористичних організацій. Про це заявив глава МЗС Ірану Хосейн Амір Абдоллахіян, пишуть Анадолу. Нагадаю, що у січні ЄС повідомив, що запропонує нові санкції проти Білорусі та Ірану, які підтримують Російську Федерацію у війні проти України. Крім того, Білий Дім вважає, що продаж бойових безпілотників Росії для використання проти України означає, що Тегеран може сприяти широкомасштабним воєнним злочинам. От Іран і, зокрема, одну організацію у ній, організацію збройну, обвинувачують і можуть визнати терористичною організацією, а ціла країна каже, окей, ми тоді вийдемо із договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Наскільки серйозна і реальна погроза Іранові є чим крити? У них є можливість розповсюджувати ядерну зброю? Мова йде про квір, про страж вартових Ісламської революції, організація по своїй природі, яка фактично приймає участь в всіх терористичних організаціях на арабському Магрібі, на Сході. Це є та ключова організація, яка воює, по суті, справа з Ізраїлем і забезпечує Хізбулу і радикальні частини Хамазу ракетами, зброєю, технологіями в Сирії, терористичні організації і так далі. Тому вона ключова, ця організація, саме ці воєнні ракетчики збили український літак свій час і до цього часу не понесли відповідальності. Так, Іран має сьогодні досить потужну атомну енергетику, і йому вдалося на цей період часу, коли ми з вами розмовляємо, приблизно збагатити уран на 60%, що залишилося лише пару кроків до отримання збройного урану, 96%, який дозволить виготовляти ядерну бомбу. Є переконані в тому, що він діє спільно з Росією, обмін на технології виробництва шахедів чи закупівлі шахедів. Я здивуванням прочитав, що українське слідство до цього часу не знайшло доказів, що це саме іранські шахеди 136-131 вбивають українців. Хоча міжнародні комісії і інші групи розслідувачів чітко показали іранське виробництво цих дронів, та є докази переговорного процесу, поставках, є знімки літаків, які привозили ці дрони у Москву безпосередньо. Тому, з моєї точки зору, Іран близький до створення ядерної технології замкнутого циклу. Америка і ЄС хотіли свідчі взяти під контроль і домовилися, але Трамп вийшов з цієї угоди і зламав її. Угода була дуже проста. Іран може виробляти ядерне паливо, збагачуючи його до 22%, використовувати для атомних станцій, продаючи на ринку. В цьому приймала участь Росія, яка забирала відпрацьоване ядерне паливо. Вона у свій час, коли ці переговори вийшли на пік домовленостей про те, що і створити правила, при яких Іран буде контролюватися з боку МАГАТЕ і спеціальної комісії, яка мала за цим слідкувати, він відмовився, оскільки умовою США після доповіді президенту Байдену, прем'єр-міністра Ізраїлю на підставі документів, здобутих Моссад, Іран підпільно, використовуючи надані йому можливості і ресурси, в тому числі і західними технологічними компаніями в цьому сфері, почав фактично виготовлювати збагачений уран напрямку створення ядерної зброї. Тому цей конфлікт до цього часу так і не вирішений. На цьому етапі Іран, якщо він, наприклад, заявить про те, що він виходить із договору про розповсюдження ядерної зброї, фактично лише поставить себе у ситуацію ще більшої ізоляції. Попри тому, що в цій ізоляції йому вдається продавати нафту, купувати елементи в Китаю, ядерних технологій Північної Кореї, мати відповідну економіку, а ситуація в Ірані є катастрофічною, і девальвація, інфляція, економічний занепад приводить вже не один раз до внутрішніх заворушень. В зв'язку з цим, я думаю, що спроба натиснути на квір, на вартових Ісламської революції, які є основою
подавлення внутрішніх протестів, про подавлення і переслідування тих, хто виступає проти політики, радикальної політики аятол, є абсолютно правильною. І в цьому напрямку, я думаю, що Європейський Союз і Сполучені Штати Америки, які визнали їх терористичною організацією, будуть рухатися і далі. Але ядерну програму ми бачимо, що була спроба відновити минулого року, позаминулого року, так і не вдалося вивести на рівень переговорів. У Відні комісія засідає, поки що рішення цього питання не існує. Всі чекають зміни влади в Ірані, відходу від управління цією, скажімо так, тоталітарною теологічною диктатурою аятолли Хомейні і зміни поглядів на відносини з Заходом. Іран був до цього готовий, але зараз, отримавши масштабну підтримку з боку Росії, Росія продає йому 24 винищуючі Су-35, які мала продавати Єгипту, продає йому технологію, в тому числі ядерної індустрії, ядерної технології для виробництва не тільки урану, продукування, фабрикації урану, але й для створення заводів, маючи такі заводи глибоко в горах, до яких неможливо навіть встановити, де вони знаходяться, продовжує готуватися до створення ядерної зброї. Пане Степане, а можна от як підсумок, своєрідний висновок для нас? Кожного разу, коли ми розбираємося у якихось складних таких вузлах міжнародних, важливо розуміти, як вони на нас впливають. Зараз Іран безпосередньо впливає на війну Росії проти України, тому що Росія допомагає зі зброєю, зокрема і з безпілотниками. Україні на користь більше радикальна позиція Європейського Союзу, ідуть на конфронтацію, визнають терористичну організацію, Іран виходить із цього договору про нерозповсюдження ядерної зброї і щось там собі далі фабрикує. Чи все ж таки пробують домовлятися і таким чином стримують, і хоч якась точка контролю? Що Україні вигідніше? Україні вигідніше бути з Заходом і не відступати від спільних принципів. Якщо Європейський Союз і США приймуть рішення щодо посилення санкційного тиску в Україні, не те, що варто, Україні просто немає варіантів, власне, мати антистигматизм такий, знаєте, дивитися двома очима у різні напрямки. І те, що я не маю на увазі Україні домовлятися з Іраном, я маю на увазі, що Євросоюз, нам би вигідніше, щоб він мав м'якішу політику щодо Ірану, чи от таку жорстку і конфронтаційну? Я думаю, що Європейський Союз не є схильним до радикальних кроків. І ми бачимо, в тому числі по відносинах з Україною, навіть по поставках танків, він має зайняти максимально обережну позицію. Коли він займає позицію жорстку і радикальну, це означає, що варіантів інших просто не існує. Я впевнений в цьому, що Європейський Союз, комісії, Брюссель, перш за все, це дві групи управляючих Європейським Союзом, Брюсселі, представники всього, так би мовити, континенту європейського і кожна національна держава, які має свою точку зору, виходячи із позиції Орбана, так, в цьому контексті це рішення, воно є вимушене, зважаючи на те, що КВІР став організацією, яка фактично за рахунок державного бюджету Ірану, гуманітарної допомоги, яка надається, використовуючи різноманітні способи, які надає держава, да, можливості держави, виступає як організатор тероризму, в тому числі і проти європейців. Ну і ось таке рішення Європейським Союзом може бути ухвалене уже зовсім незабаром. Дякую дуже, пане Степане. Степан Гавриш, перший заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони у 2008-2011 роках. На прямому зв'язку був із нами, це «Апостроф ТІВІ». Всього найкращого, до нових зустрічей.